9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного бійця поранено на сході країни минулої доби. Попри домовлене перемир'я, окупанти здійснили 3 обстріли, причому неодноразово відкривали вогонь із мінометів. Тиша на сході встановилася лише з 16-ї години. Без обстрілів минула і ніч. Українські армійці зміцнюють оборону, бо не надто вірять у миролюбність агресора. Із Зайцевого матеріал наших кореспондентів. Ну там 50 метрів до них. Селище Зайцеве, фактично, це передмістя Горлівки. Лінія фронту тут проходить по вулицях. 2/3 населеного пункту контролюють українські солдати, решту – окупанти. Відстань між укріпленнями сторін мінімальна. Можна докинути навіть ручну гранату. От видно їхні бойниці зразу. Буквально 1,60 метрів у цього грубки. Хлопці кажуть, бойовики затихли. Бійці пов'язують це з черговим перемир'ям. Тут по нас вони вже щось перестали стріляти. Та чи довго триватиме таке затища? Українці не вірять, що бойовики дотримуватимуться цілковитої тиші. І останні підтверджують це. Стрілкова зброя? То що це? Напередодні російські найманці 4 години обстрілювали Зайцеве. Від займистих набоїв згоріла одна хата. Ворог застосував майже увесь свій арсенал. Мовчала хіба що важка артилерія. РПГ, ДШК, ПКМ, АК. Ну, міномети б'ють аж у село. Сюди в ним то мала відстань, що вони своїх не зачепили. А нещодавно двоє ворожих диверсантів зробили навіть вилазку. Підповзли до наших позицій, хотіли закидати гранатами, та наші їх засікли. Ну, підспустили ще на ближню типу відстань, щоб краще влучити. І один утік, а другий вже не встиг. Втемнік подивився, не втемнів теплік. Побачив, дав бой. Військові просять на позиції працювати дуже хутко, бо ворожі кулі прошивають геть усе. Шмат заліза, що закриває бійницю, немов решето. Навіть мішки з піском не витримують. Степан каже, ця пробила бруствер, просвистіла над вухом і врізалася в глиняну стіну. Ще гаряча була, мабуть. Так, ще яка гаряча. Під час відносного затища обидві сторони зміцнюють позиції. На тому боці чутно гуркіт ворожої важкої техніки. Чути, що і гусенична техніка, типу БМП, щось прогривається, і деколи привозять, під'їжджають Урали, якісь там, може, то боєприпаси підвозять, там щось таке. Тож і наші солдати не розслабляються. Кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Ігор Левонок, Андрій Костюк, Сергій Байдала з Донеччини. Новини телеканал Інтер. Швеція готова взяти участь у миротворчій місії на Донбасі. Про це повідомив глава Міноборони цієї країни під час зустрічі з Петром Порошенком. Президент України заявив, сподівається на залучення шведських інструкторів до навчання бійців ЗСУ. Натомість українські армійці поділяться досвідом протистояння в гібридній агресії. Ми підтримуємо ваші ініціативи та ідеї щодо введення миротворчої місії ООН. Якщо, звичайно, буде рішення Ради безпеки ООН щодо цієї місії. Ми переконані, що вона призведе до стабільності, а в кінцевому рахунку і до миру. Тому ми зобов'язані підтримувати цю ідею і працювати на її благо. Дякую вам за рішення не лише підтримати цю ініціативу України, а й як країна, яка має величезний досвід в організації миротворців по всьому світові. Подяку за рішення і готовність взяти безпосередню участь в цій операції, принести мир, реалізувавши безпековий пакет мінських домовленостей, забезпечити виведення іноземних окупаційних російських військ. Трагедія у Бердичеві. В одному будинку за невідомих обставин померло 8 людей. 2 дорослих, їхні діти та онуки. 3-річний хлопчик і дівчинка-немовля. Серед загиблих також 2 сусідки. Ознак пожежі в будинку не виявили, тож фахівці розглядають версію отруєння чадним газом. Кімнати опалювали дровами. Слідство триває. Ставили лісницю. Син біліз на лісницю, щоб вікно подивився зверху, такого, побачив, що лежать всі. Та й палили раз, дровами палили, трошки підпалювали дровами, трошки палили газом. Та й таке десь забило. Тиждень тому він казав, що в нього забито там. У лікарні на Буковині підкинули немовля. Медики знайшли новонародженого хлопчика у спеціальному вікні установи. Як почувається, маленький знайде, дізнавалися мої колеги. Цього малюка підкинули. Лежав у вікні пологового відділення. Охайний та доглянутий. Поруч із немовлям лікарі знайшли записку. Було видно, що позаботились о ньому.
Вот. И то, что записочка была, что прививочки есть. Значит, родился он где-то в роддоме. Не на дому. Это маленькое счастье. Його бросили, але тут його всі люблять. Крихітного знайду оглянули. Хлопчику немає навіть тижня. Вагою 3 кілограми, зростом 53 сантиметри, цілком здоровий. А ще надзвичайно активний, розповідають лікарі. Чому рідна мати вирішила залишити дитину, лише здогадується. Та шукати жінку не будуть. Головне, що та не покинула немовля деінде. Саме віконечко життя розташовується в такому місці, де менше є вікон для того, щоб це було анонімно. Воно передбачає. Тому, якщо шукати маму, то маму можна шукати тільки думавши про стан її здоров'я. А для того, щоб її наказати за те, що вона принесла дитинку, це буде неправильно. Лікарі вирішили самі дитя не називати, чекали священника. Той погортав календар і запропонував – хлопчик буде Ярославом. Хрещається раб Божий Ярослави. У Ярослава аж 18 хрещених батьків. Це породілі, місцеві жителі та працівники лікарні. Є і перші подарунки. Дізнавшись про крихітку, небайдужі почали приносити одяг, підгузки та іграшки. Зараз в Ярика повний кабінет гостинців. Вже багато дзвінків, багато пропозицій. Але справа в тому, що не ми це вирішуємо. Мама має право на два місяці на те, щоб передумати і забрати свою дитинку до себе. Краще мамки, напевно, немає нікого. Найближчі два місяці Ярослав пробуде в лікарні. Якщо ж матір не одумається, хлопчику шукатимуть нових батьків. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Сам на саме з недугою. Онкохворих в Україні не забезпечують необхідними ліками. Не вистачає медикаментів навіть із національного переліку препаратів, затвердженого Кабміном. Чому українці змушені купувати своє здоров'я? Про це далі. Лікуватися не можна померти. Де поставити кому в цьому реченні залежить передусім від фінансового становища самого онкохворого. Ситуація, де повністю... Бремя фінансове лічення рака переложено на пацієнтів, така тільки в Україні. Щоб зняти з пацієнтів цей фінансовий тягар, МОЗ оголосив спеціальну програму – національний перелік медпрепаратів, у якому визначив ліки, життєво необхідні для тяжкохворих. За задумом, купувати їх повинна держава. Але ось у лікарнях на ці медикаменти справжній дефіцит. Держзакупівлі становлять усього 15%. На даний момент... В онкологических диспансерах нет препаратов за 17-й год. Даже некоторые препараты не поступили за 16-й год. Навіть ліки, які в онкодиспансери надійшли, уже застарілі, кажуть громадські активісти. Закупити ж аналоги у лікарнях не мають права, оскільки у переліку МОЗу вони не вказані. У міністерстві натомість запевняють, препарати ефективні, і вони готові купити ще ефективніші, але лише після того, як придбають ліки зі списку. Однак наразі, мовляв, немає грошей навіть і на них. Ні в одній області ніколи у нас не було поняття 100% покриття пацієнтів лічением. Навіть тих, хто входять в цей нацперелік. Поки ми будемо реформувати і произносити чудесні речі, о том, що тендери будуть, тендери пройдуть, люди просто гибнуть від того, що вони переривають лічення. Про цю історію ми розповідали ще минулого місяця. У Наталії 4 роки тому діагностували рак молочної залози. Вона його перемогла. Але за півтора роки стався рецидив з метастазами у легені, печінку і кістки. Лікування дороге, майже $2000 за сеанс. Грошей у жінки немає, і лікування довелося зупинити. Но вы же сами понимаете, что покрыть 100% всех лекарств, ну, больных, это нереально. Это сказали, что вот этот список, он будет пересматриваться раз в полгода. То есть вот мы ждем, я так понимаю, июня месяца, чтобы Кабмин пересмотрел препараты, которые не вошли в список, и, возможно, он их включит. А поки Наталія і тисячі українців чекають на вирішення бюрократичної проблеми, сподіватися доводиться тільки на себе. Є гроші, є лічення. Нет денег, нет лічення. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, Станіслав Кухарчук. Новини телеканалу Інтер. На хабарі у 250 000 гривень спіймали начальника одного з відділів фіскальної служби на Запоріжжі. Чиновника затримали в кабінеті під час отримання грошей від місцевого бізнесмена. В СБУ кажуть, податківець систематично обкладав підприємців даниною. Зараз суд має обрати для нього запобіжний захід.
А у столиці затримали наркоділка із забороненими речовинами на понад 3 мільйони гривень. Ним виявився 27-річний киянин. Чоловік продавав наркотики через закриті групи у соцмережах. У його оселі знайшли кокаїн, психотропні та галюциногенні речовини, марихуану, а також бойовий пістолет і набої до нього. На даний час працівниками управління встановлюється все коло осіб, причетних до збуту наркотичних засобів. Також встановлюється канал надходження наркотичних засобів до міста Києва. Затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі. Черкаси на порозі сміттєвої кризи. У деяких районах відходи не вивозять уже тиждень. Біля переповнених баків виростають гори з пакетів і пляшок. За останні кілька місяців обласний центр втретє опиняється в такій ситуації. Чому? З'ясовували наші кореспонденти. Цей переповнений бак у самому центрі Черкас. Відходи не вивозили більше тижня, кажуть місцеві жителі. Останні кілька днів люди змушені складати пакети біля сміттєвих баків. Ті вже завалені доверху. Через це навколишня територія буквально всіяна пляшками, папером, харчовими відходами та поліетиленом. Я не знаю, за що ми платимо службу чистоти. Нехай відраховують тоді, якщо така ситуація, немає машиною заїхати. Так машини їздять, а ніхто ж не забирає. І це ж не тільки тут, це ж по всьому місту так. Нещодавно цей майданчик також був переповнений, але тут уже побував сміттєвоз. Баки спорожніли, а те, що в них не вмістилося, тепер турбота місцевого двірника. Замість посипати обледенілі тротуари піском, Анатолій розгрібає завали сміття. Каже, на його території ще три таких майданчики, і роботи там не на один день. Якби вовремя вивозили, то не були б вони повинні. І не було б баків такого мусора, як зараз ви бачите. За вивезення сміття у місті відповідає місцеве комунальне підприємство «Служба чистоти». Власна техніка комунальників вийшла з ладу ще 7 років тому. Відтоді безпосереднім вивезенням непотребу займається субпідрядник – приватна столична фірма. До грудня минулого року проблем з приватниками не виникало, поки у тих різко не почали ламатися машини. У січні керівник фірми пообіцяв, що ситуація докорінно зміниться. 2-3 дні стабілізується, але ж відставання є. Тобто, якщо є відставання, 2-3 дні, так швидко, воно за тиждень тільки вирівнюється. Запалу у приватників вистачило лише на кілька тижнів. Із 7 необхідних сміттєвозів у Черкасах працює 2-3 машини, решта на ремонті. Цього разу зустрічатися з журналістами керівництво фірми не побажало. У мерії кажуть, за зрив термінів вивезення відходів приватників обов'язково оштрафують. Це прописано в договорі. Щоправда, після того, як місто саме розрахується з боргами перед фірмою. Через невідповідність законодавства і складність механізму перерахування коштів субсидій, які держава має перераховувати до міського бюджету, ми поки що не можемо повною мірою погасити заборгованість перед цим субпідрядником. Трохи більше 1 мільйона гривень. Приватники пообіцяли не доводити місто до сміттєвого колапсу. До Черкас зі столиці додатково мають приїхати ще 3 справних сміттєвози. Завали непотребу планують прибрати протягом тижня. Катерина Сирокова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Газові канікули скасували, та не всюди. У Дніпрі, Харкові, Черкасах діти до школи так і не пішли. Чому чиновники відмовилися поновити навчання? Дивіться далі. Котельні у навчальних закладах Дніпра і досі працюють у режимі економії. Це теплопункт 42-ї школи. Від п'ятниці тут прикрутили вентилі, знизили температуру у батареях та скоротили споживання газу на 30%. Економлять приблизно 100 кубів на добу. Температура зараз у мене 43 градуси на виході. А до розпорядження? До цього було 50-45. До розпорядження було 400 кубів в сутки, а зараз 300. На дворі мінус 4, а в класах стовпчики термометрів показують плюс 20. Та кабінети порожні. Директор закладу каже, щойно отримали розпорядження про скасування занять, сіли на телефон. Обдзвонили батьків, скасували харчування на ці дні. Було проведено коригування навчальної програми, календарних планів. Це досить такий великий обсяг роботи. Було поставлено до відома організацію, яка здійснює харчування наших учнів. Та у суботу отримали новий наказ від Міністерства освіти. З понеділка навчання поновити. Але у місті вирішили ослухатися. Школи – це безперервно діючий механізм. Це питання, не забувайте. Це всі працівники, це батьки, які розуміють, що завтра він піде на роботу, а дитина відвезе в школу і так далі. По цьому поводу, що, ребята, извините, так сказати, але ми ж не, ну, як сказати, це ж не кукольний спектакль, розумієте? Зараз йди, потім не йди. І хоча діти вдома, вчитися продовжують. Завдання отримують по інтернету, вчителі ж на роботі.
Ми перевіряємо зошити. Крім того, прийшли результати всеукраїнського конкурсу «Санфлауер» з зарубіжної літератури. То я розписую дипломи. Котельні в школах працюватимуть в режимі економії до 12 березня. На той період, поки дітей не буде в школі, буде зберігатися режим мінімального потреблення газу. Є умови для різних котелів. Температура теплоносителя не повинна понизитися до ніже, ніж 40 градусів, ну, тому що інакше можуть бути необратимі наслідки. На Дніпропетровщині школи відкриються 12 березня, а от дитячі садки працюють у звичайному режимі. Олена Медалюк, Євген Кондуцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. До 5 зросла кількість загиблих внаслідок вибуху газу в житловому будинку польського міста Познань. Іще двоє людей зараз у лікарні в тяжкому стані. На місці трагедії досі працює пошукова група. Нагадаю, аварія сталася 2 дні тому. За попередньою інформацією, в одному з помешкань вибухнув газовий балон. Частина 4-поверхової споруди обвалилася. На той момент у ній було 40 людей. Щонайменше 9 життів забрали снігові лавини у Франції за останні кілька днів. Низка сувів сталася в Альфах та Піренеях. Кілька людей зникли безвісти. Зараз тривають пошукові операції. Через несприятливу погоду уряд Франції закликав лижників та альпіністів не наражатися на небезпеку. Ризик сходження лавин залишається високим. Протести у Чехії. Люди обурені призначенням депутата від Компартії Зденека Ондрачика головою Державної інспекції Ради безпеки. На цю посаду Нижня палата парламенту обрала його з 3-ї спроби. Після такого рішення мітингувальники вийшли на вулиці великих міст, зокрема й столиці, Праги. Розмахували стягами Чехії та ЄС. Деякі прийшли і з плакатами «Досить комуністів». За часів Чехословаччини Ондрачик був співробітником Служби безпеки країни і брав участь у розгонах антикомуністичних демонстрацій. Концерт на честь загиблих під час стрілянини у школі американського міста Паркленд зіграє студентський оркестр міста. Виступатимуть музиканти в Нью-Йорку, там напередодні провели генеральну репетицію. Диригент розповідає, грати у холі Карнегі їх запросили ще торік. Після нападу на школу оркестр вирішив присвятити свій виступ пам'яті загиблих земляків. Нагадаю, 14 лютого Ніколас Круг відкрив вогонь по учнях школи у Паркленді, загинули 17 людей. У Мексиці поменшало метеликів монарх. Вчені зафіксували, цьогоріч зимувати до країни прилетіло на 15% менше цих комах, ніж зазвичай. І пов'язують це із торішніми ураганами і штормами. Монарх – це найвідоміші метелики Північної Америки. Вони мають темно-помаранчеві крила із чорними прожилками і білими плямами. Дивовижний порятунок в аеропорту Дубліна. На злітній смузі службовий собака знайшов змерзле зайчення. Тварину забрали у приміщення, відігріли і нагодували. Назвали Еммою на честь урагану, який вже тиждень тримає Європу в крижаних кайданах. Коли Вухань набереться сил, його відпустять на волю. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного дня і до зустрічі завтра.